житловий комплекс «Діброва парк». Пане Романе, давайте дійсно розпочнемо сьогодні з вугледару. Що відбувалося цього тижня? Чи були чергові спроби противника рухатися? Ну і загалом нагадайте про значення самого вугледару. Ми з вами неодноразово говорили, як росіяни в 2022 році намагалися рухатися і їх там попалили. Були спроби в 23-му. Що маємо станом на 21 вересня 24-го? Прошу. Вугледар для московитів вже відіграє декілька ролей. Це в першу чергу інформаційна. Вони дуже багато на нього витратили сил, людей і підрозділів в цілому. Ніяк не вдається їм взяти це місто, і вони продовжують його пробувати штурмувати з усіх сторін. Так само це відкриття, по суті, оперативного простору для подальшого просування там в сторону Курахового, в сторону навіть вже угруповуванню на Времінському виступі, зокрема в районі Новосілки першої. Це велике місто, яке теж входить в плани московитів, щоб дійти до адміністративно-територіальних кордонів Донецької області. І знову ж таки вони намагаються обходити його, вони намагаються його штурмувати з усіх сторін. Зараз ми бачимо розвиток подій в районі Водяного. Вони взяли цей населений пункт, по суті зайшли в деякій мірі в тил. Це те, що передбачалося, коли вони вийдуть на трасу Вугледар-Водяне-Костянтинівка, але ще прослідковуються певні рухи в сторону Богоявленого. Це той населений пункт, з якого проходить останній дуже критичний логістичний шлях. І московити, якщо не фізично, то будуть пробувати, скоріш за все, виходити на нього з вогневим контролем. Але будемо бачити, тому що штурми продовжуються і з Павлівки, і з Микільського. Тому ситуація там накаляється, вона стає більш гарячою і динамічнішою і складною. Тому побачимо, як будуть розвиватися ці всі події, враховуючи обстановку. Пане Романе, згадали ви про Курахове трохи детальніше. Хотілося б обговорити цей напрямок. Зокрема, з'являлася інформація дійсно, що там доволі активні бої. Точаться, зокрема, довкола населених пунктів Гостре та Георгіївка-Максимільянівка. Складні бої там нині відбуваються. Тож, трохи розлогіше, розкажіть детальніше, що нині там і яка ситуація наразі. Вчора ми зазначали про ці всі події. Останнім часом, особливо 46-та бригада, вона і показує у своїх відео, і в цілому розповідає, що на них останніми днями навалилося дуже багато спробів прориву. І якщо говорити там більш масштабніше, то це десь вже більше тижня. Зокрема, спроби прорватися в сторону Гострого з Красногорівки. Там можна побачити, до речі, оці дві стрілки, куди вони лізуть. В суті, так і є. Якщо пам'ятаєте останнє відео від 46-ї бригади, яку потім ще додатково постили інші підрозділи, які там перебувають, то якраз от з північної сторони, в сторону Гострого, вони намагаються прорватися. Є спроби заходу в сам населений пункт, десь вони пробують закріплятися. Це навіть було видно на кадрах, але наші військові зустрічають як артилерію, там, дронами, дуже багато можна побачити роботу скидів, впівдронів. Чому Гостре? Ну, скоріш за все, вони намагаються обійти ту ж саму Максимілянівку і Георгіївку. Ці два населених пункти, які вони весь час штурмують, у них там безуспішно. Десь вони пролазять до Максимілянівки, є у них певні ходи, але їх там одразу знищують. В Георгіївці є позиції сил оборони, вони теж там б'ються і намагаються не дати взяти населений пункт повністю під окупацію. І оці всі штурми великій кількості техніки і піхоти вони пробують рухати в сторону Курахова. Романе, днями ми спілкувалися з офіцером Національної гвардії України. Олександр Рясний був в нашому етері, і він розповідав про ситуацію біля Селидового. Каже, наступне, противник у місто не проникав, бо і точиться на підступах, хоча російські воєнкори, я думаю, ви бачили ці повідомлення, дуже активно писали про те, що нібито вже росіяни в місті, але, за словами Рясного, Селидове повністю під нашим контролем. Ще каже, що використовують вони техніку, там, БТР або БМП, тільки тоді,
коли піхотці вдається десь закріпитися. На вашу думку, за вашою інформацією, чи зараз є у них можливість рухатися в напрямку Селидового, і одночасно, якщо беремо загалом Покровський напрямок, вони одночасно можуть наступати на кількох відтинках, чи все-таки зараз спостерігається тенденція, коли вони концентруються, ну, довкола якогось невеликого населеного пункту? Можуть наступати декількох відтинках. Абсолютно роблять це зараз в районі Гродівки, в районі Новогродівки, в Селидовому, Цукурному, Українську, в сторону Гірника, в районі Невельського, в районі Красногорівки. Це, по суті, всі ці вже поєднані місця, тому що ворог постійно перекидає підрозділи то в одну точку, то в іншу. Останнім часом він сконцентрував багато якраз в районі Українська, в районі Галицинівки, там, ну, того ж самого Цукуреного. Сьогодні ми бачили оновлення, який якраз проходить північніше від Цукуреного. Це прослідковування того, що вони намагаються обійти Селидове. Побачимо, як буде продовжуватися рух в цій стороні. Дійсно, в Селидовому вони зустріли певний опір, і їх там бійці, зокрема з підрозділу «Карадах», досить так потужно зустріли вогневим контролем і по техніці, і по піхоті, і це продовжується постійно. Хоча ворог намагається застосовувати будь-які можливості, будь-які ресурси. Лізуть вони там і зі сторони Новогродівки, і в лоб Селидового, але ж бачимо, що і південніше від Селидового є певні просування. Чи це дійсно там обхід, чи це просто там вони побачили можливість і просунулися. Можливо, це буде рух в сторону Цукуреного. Невідомо. Побачимо. Але намагання постійно є. В районі Селидового дійсно йдуть важкі бої, на сьогоднішній день безуспішно для московитів. Угу. Пане Романе, ще один напрямок, на якому хотілося б сконцентрувати свою увагу, це Часовоярський. Відтак, відомо, що російська піхота намагається прорвати оборонні межі України в Часовому Яру, зокрема по каналу Сіверський Донець-Донбас, однак зазнає втрат. І розуміємо, що сили оборони продовжують утримувати цей канал. Тим не менш, розкажіть детальніше, які там можливості є у ворога. Зараз ворог продовжує одну і ту ж саму тактику – це прориватися через канал і намагатися заходити в глиб населеного пункту. Найбільше зараз прослідковується в сторону мікрорайону Жовтневий. 24-та бригада на днях публікувала кадри постійного проникнення московитів, намагання проникнення там піхотою. Вони перелазять цей канал і помирають. Намагаються, звичайно, закріплятися в тих будинках, які є, в тих спорудах, руїнах, або на позиціях, зокрема на спостережних пунктах. Теж можна було дуже часто побачити ці всі ураження. І піхоти там, насправді, дуже багато, яка і здійснює ці всі намагання прорватися. Якщо дивитися південніше, насправді більш важча ситуація в районі Кліщіївки. Там вони намагаються дуже сильно штурмувати, вони зайняли певні позиції, тобто у них є там успіх, вони його пробують розвивати і ставлять під загрозу угруповання, яке перебуває в Андріївці і нижче. Тому будемо бачити, як це все буде розвиватися, але якщо говорити по самому місту Часів'яр, то ситуація не змінилася. Пане Романе, бачив світлини у вас на Фейсбук-сторінці нещодавно, де біля таблички з написом «Курськ-108» стояли. Чи правильно я розумію, що побували нещодавно на Курщині? І чи можете розповісти, де були саме, з ким з наших бійців спілкувалися, загалом яка ситуація на лінії боєзіткнення? Тому що останнім часом з'являється повідомлення, що противник намагався навіть контратакувати. Розкажіть про це, будь ласка. Про табличку можу сказати, що Deep State розширює свої кордони, як в Україні, так і за кордоном. А якщо говорити про ціль поїздки, то, звичайно, вона в першу чергу була волонтерська. Ми завезли хлопців, які працюють в цій операції, дрони, реби. Багатьом бригадам ми робили по цьому звіт. Якщо говорити в цілому по ситуації, вона дуже складна, так як в першу чергу по всій території, по всій синій зоні, можна так сказати, домінують ланцети, домінують безпілотники московитів, які здійснюють ураження в різних точках, навіть доріг, де проходять логістичні шляхи, де їздять всі.
Якщо говорити ближче до лінії бойового зіткнення, то московити дійсно намагаються відбивати населені пункти, вони намагаються контратакувати, і це в першу чергу реалізація тих сил, які вони туди стягнули, які вони розгорнули. Найбільшу події зараз розгортається західніше від зони контролю в районі там населених пунктів Любімівка, Снагость. Саме там і були кадри відбиття штурму безпосередньо в районі населеного пункту Любімовка. Вони, на жаль, повернули під контроль певну кількість населених пунктів і продовжують штурмувати. Хоча наші військові теж не сидять на місці, вони намагаються це все стримати і в певній мірі досить успішно. Є певні райони, де відбулася активізація нових дій. Вже не секрет, всі про це говорять, так. Район населеного пункту Веселе. Тому робота йде, все дуже динамічно, дуже швидко змінюється, тому може це і впливати на зміни на мапі. Романе, я хотів би ще поточнити, що розповідають наші бійці, якими історіями діляться. І якщо про мапу говорити, то звертали і наші глядачі увагу на населений пункт Крем'яне. Там що, виходить оточення в росіян? Розповідають дуже різне. В першу чергу всі хочуть брати участь в цій операції і готові там на дуже багато кроків, щоб там побувати. Вони надихаються тим, що зараз відбувається, хоча з кожним днем це все ускладнюється, але для них це історичні події. Звичайно, що вони нарікають на те, що недостатньо озброєння, недостатньо там снарядів, тобто хотілося б більше, і вони кажуть, якби було цього більше від партнерів, то це було б набагато краще, і звичайно, що синя зона вона була б набагато більшою, це збільшує можливості. Активно працює, знову ж таки, там авіація і безпілотники московитів, зокрема, дуже докучають, в першу чергу, гелікоптери, теж там не секрет, і їх навіть вже зі співдронів збивали, тому хлопці працюють, не здаються, хоча дуже втомилися, надихаються російськими дорогами, їх вже всі бачили, вони там дуже-дуже хороші на початках прикордоння. Дуже сваряться на дороги на території України, яких просто не існує. І проблему навіть з фермерами ми опублікували, які не дають об'їжджати, їх там перекопують і тому подібне. Ну, дуже багато і таких приємних, і неприємних ситуацій. З приводу оточення в Крем'яному, воно дійсно є. Ми про це теж говорили. Там перебуває угруповування сил московитів, які сидять в тому оточенні. Наші військові це все контролюють, здійснюють ураження, хоча є певні спроби проникнень, тобто коли московити намагаються там підсилити це угруповання в Крем'яному, там доставити якусь провізію, але військові теж сили оборони намагаються це все контролювати. Питання там зачистки, це витрати ресурсів і сил, їх простіше тримати отак от в оточенні і постійно знищувати, але будемо бачити, як це все буде розвиватися далі. Так, пане Романе, ще один цікавий факт можна спостерігати у соцмережах, що з'являється інформація, фотографії, знімки, зокрема, того, як у Білгородській області росіяни будують фортифікаційні укріплення, мінують свої ж гідроспоруди. Ну і, власне, про що це свідчить, на вашу думку, готуються окупанти до оборони Білгородщини? Ну, насправді в цьому немає нічого хорошого, тому що вони будують оборону. І вони її будують не так, як у нас, не тільки на словах і не розкрадають, а в більшості реально вони її відбудовують і встановлюють. Вони у них якісні. Питання ще того, хто там буде стояти, якщо там ще будуть професійні військові стояти, а не срочники, як це було в районі Курщини, то будуть непереливки. Звичайно, що готуються, тому що вони вчаться на помилках, і насправді тут є чому вчитися з цих ситуацій і нам. Сили оборони дуже багато тримають під вогневим контролем процесів, і я сподіваюся, що ці процеси теж будуть триматися в вогневому впливі, але будемо бачити. Тому тут насправді, от дійсно, не хочу там наганяти якоїсь зради, але хорошого в цьому нічого.
Бачите, пане Романе, слушно ви згадали про фортифікацію противника. Можемо теж пригадати ту ж лінію Суровікіна. Ну, здавалося б, скільки часу вони витратили, скільки бетону, заліза, дерева вклали. Але найголовніше, і тут ви слушно зауважили, це те, хто буде тримати ті чи інші оборонні споруди. Так, сама фортифікація, вона не зможе особливо зупинити наступ. А ось ті люди, які там, і саме лінія Суровікіна показала, що коли навіть нагнали туди, були там же ж і відтинки, де ну не супер були навчені військові із числа частково мобілізованих, все одно їм вдалося тримати, або ж навіть там і зупиняти наші спроби. Потенційно, пане Романе, чи вважаєте ви, що ймовірно схожий буде наступ з нашого боку, але ну такий, як ми зараз, про який говоримо на Курщині, тільки в іншій області Російської Федерації? Теоретично і практично таке можливо цього року? Можливо, можливо, але я не знаю, чи це буде реалізовано, тому що про задуми знає тільки вище командування, і як показала практика на Курщині, ефект несподіванки, ефект оперативної тиші, він відіграє величезну роль і є гарантом успіхів. Тому будемо бачити, фортифікація, вона відіграє роль, коли в залежності від обстановки. Вона може стримати, якщо вона обладнана ефективно, якщо вона обладнана з допомогою підтримки військових, які її будуть утримувати ці всі позиції. Але якщо є засоби, які можуть просто змішати все з землею і зрівняти, так як це було, наприклад, в районі Авдіївки, коли по позиціях по одному там бліндажу якомусь, по спостережному пункту летіло 1,5 тонни авіаційної бомби, то фортифікації відходять на задню, просто на задній план і відіграють вже засоби, які можуть боротися з тією ж самою авіацією чи там зупиняти противника. Це 155 снаряди, 152 і тому подібне. Романе, дякуємо за участь в нашому сьогоднішньому етері. Спасибі, що знаходите повсякчас час для нашого спілкування. Роман Погорілий був щойно на зв'язку, співзасновник та аналітик Deep State. На все добре. Дякуємо, до зустрічі. Дякую.